Маємо таку прикру неприємну подію, тож, яка сталася у нас на території області, це викрадення неповнолітньої дитини, дитина 2014 року. На даний час проводяться всі необхідні оперативні та слідчі заходи по встановленню осіб, які можуть бути причетними до даного скоєного злочину. По нашій інформації можна одразу довести, що обґрунтовано на даний час підозрюється у замовленні даного виду злочину безпосередньо батько даної дитини. Проживає в Люксембургі і є громадянином Тунісу. Згідно наших перевірених даних, даний громадянин був на території України, перебував і 9 травня 2015 року виїхав, перетнув кордон з нашої держави. Згідно аналізу всієї наявної оперативної інформації, всієї наявних речових доказів, нами на даний час вивчається, опрацьовується відеоінформація, яка була отримана із камер відеоспостереження, де зафіксовано дві невстановлених особи, які в цей час перебували на місці скоєння злочину, і по інформації свідків можуть обґрунтовано підозрюватися до скоєння даного злочину. На даний час ми проводимо безпосередню перевірку законності набуття дитиною громадянства України, так як ми з нашої інформації володіємо тим, що дана дитина має громадянство як Люксембурга, а можливо і Тунісу. Перевіряється інформація про те, що дана матір громадянка в свій час вивезла дану дитину на територію України. Є версії також до того, що можливо, як в свій час заявляв її чоловік, що вона сама безпосередньо була причетна попередньо до викрадення даної дитини в сім'ї даного чоловіка в місті Люксембург. Робота ведеться, задіяні практично всі сили і засоби, як управління, так і місцевої міліції, включені і прикордонники. Залучили ми туди і співробітників УДАІ, і займається управління карного розшуку. Тобто робота ведеться, достатня кількість сил і засобів залучено для того, щоб даний злочин розкрити, попередити можливість вивезення даної дитини і повернути її матері. 12:45 бабуся цієї дитини прогулювалася разом з онуком, заходячи до під'їзду свого будинку, де вони проживають. Двоє невідомих осіб застосували фактично насильство до цієї бабусі. Слізогінний газ, причому балончик з цим слізогінним газом в подальшому було нами вилучено в ході огляду місця події. На даний час слідчим дані відповідні доручення і для органів Державної прикордонної служби України з метою, перш за все, запобігти вивозу малолітньої дитини за межі нашої держави. Інших версій ми фактично в ході досудового слідства не розглядаємо, крім версії тієї, що дитина викрадена саме на замовлення свого біологічного батька, який має подвійне громадянство, навіть за нашою інформацією, не просто проживає у Королівстві Люксембург, він і має громадянство цієї держави, в зв'язку з чим на даний час слідчим готуються відповідні клопотання про надання міжнародно-правової допомоги в рамках розслідування цього кримінального провадження. Матір місцева, вона мешканка міста Володимир-Волинська, навчалася у свій час у місті Києві, де познайомилася із громадянином Тунісу. Подальшому зав'язалися в них стосунки, вона виїхала, була на постійне місце проживання до Тунісу, де перебувала в шлюбі з громадянином Тунісу. Шлюбні відносини офіційно не були оформлені, перебували у цивільному шлюбі. Від цього шлюбу у 2014 році, в січні місяці, народилася дитина. Шлюбні відносини не склалися у подружжя. Дитина залишилася з батьком, мати повернулася на територію України. Малолітній син
останнім часом до фактично початку 2015 року постійно проживав на території Королівства Люксембург, де проживала рідня сестра батька. Ну, є на даний час також і у нас і оперативна інформація, яку зараз ми будемо також офіційно перевіряти на рахунок того, що правоохоронними органами Люксембурга також проводяться відповідні кримінальні провадження за фактом викрадення цієї ж дитини з території Люксембурга. Та відкрите кримінальне провадження відразу ж було після повідомлення про цю подію за статтею 146 частиною 2, яка передбачає відповідальність за вчинення діянь, пов'язаних з незаконним позбавленням волі або викраденням людини. Частина 2 передбачає саме викрадення малолітньої дитини і відповідальність за цією частиною до 5 років позбавлення волі. Ну, ми ж не довели, що зараз факти, ми зараз перевіряємо це все фактично. І, тим більше, якщо воно було, то ні, ну, це ж на нашій території було скоєння, якщо навіть до неї питання. Для того і проводимо зараз розслідування. Всі повністю перевірки. Статус, яким чином вона перевозила ту дитину, тобто на підставі яких документів, яке має громадянство дитина, де воно оформлялося, чи були, ви ж знаєте, що для того, щоб вивезти чи перевезти дитину, необхідно, щоб були відповідні оформлені документи. Без згоди двох батьків дитина перетнути кордон не може, правильно? Тобто повинно бути, згідно нашого законодавства, заява нотаріально завірена, що батько не має, не заперечує або мати не заперечує про те, що дитина може бути вивезена на територію іншої держави. Тим більше повинні бути відповідно оформлені всі документи, дитина повинна бути відповідно в документах батьків, повинна бути фактично вона зареєстрована і вклеєна фотографія. Є. По місцю проживання. Так. Тут на місці. На місці, так. Да. Звичайно, звичайно.
сильний, да? Ну, ззаді. Не надо нічого проводити. А хто пішов, приїхав? Там спішка. Чергова частина тут. Я понял.